Я був змушений призупинити роботу над оформленням повного видання книги «Історія запорізьких козаків» для веселих дітлахів запорізького письменника і поета-актора Олександра Віженка. Ця книга – його заповіт. Буде представлена не тільки на всю Україну, а й за кордоном. Це буде обличчям нашого міста, нашої інтелігенції. А я фактично залишився всіма забутий. Він пішов з життя наприкінці грудня минулого року. До того я працював майже 4 роки над його виданням. Дуже хотів. Він ще за життя хотів, аби я доробив все. Але сталося по-іншому. Він мені наснився, казав: «Сашко, чого ти не малюєш?» Я все кидав і робив. Нині все залежить від видавництва. Моя улюблена робота – «Ворота на Січ». Майже всі роботи містичні. Дідька я намалював без поросячого носа. Характерників важко малювати. Головних героїв – всі портрети, хлопчика, діда та козаків – писав із запоріжців, тобто з натури. Щоб завершити цей великий благодійний проект, 21 березня я прийшов до редакції «Суспільного Запоріжжя», щоб звернутися із проханням про допомогу до всіх запоріжців. Через 5 місяців, завдяки сюжету, показаному на «Суспільному Запоріжжя» та допомозі запоріжців, які перерахували кошти, я віддав 30 ілюстрацій до видавництва. Нині вже видавець шукає спонсора, який допоможе книзі побачити світ. Природа, характерники, пісні, вірші, легенди, міфи – це видання буде обличчям нашого міста. Воно прославить Запоріжжя.